Учасно новорічних свят малюки ДНЗ «Квітках Карпат» отримали позачергові канікули. У дитсадку розпочався процес заміни вікон на сучасні теплозберігаючі. Під вікони в основному тримається за рахунок пільг. Я не знаю, як зараз буде здавати, не документував, що цей піноконник. Його треба зараз, як ви наповнити до порожнину. Піднімемо. Піднімете? Ну так. І вирівняти? Ну заверіть руки. Він вже дістав яму. І він має бути ідеально горизонтально, щоб він не мав ні висоти, ні ложбини. І чуть-чуть уклон сюди зробити. Тут зрозуміло, що воно заходить під пасив. Але щоб воно трималося, бо хто буде робити відкоси, вони не будуть до підвіконників. Вони виключно тут, де є нерівності, заповнять чи пінопластом, чи штукатуркою цим вирівнюючи, і будуть стягувати так, що вона... Ми задумали, що ми заробили... Ні, але все рівно, зробіть так, щоб пінка могла закріпити його, аби воно було моноліт, тверде. Ось так і тут, все. Щоб воно не гуляло. Бачите, як воно гуляє? Дивіться, як воно гуляє. Тут та пінка, я можу вам пінку не задумався. Ні, не все, хоча ми місцями. Ну я, послухайте, я своїми руками не один підвіконник поставив. Хоча ми місцями, воно було моноліт. Воно зараз поки гуляє. Вон, гуляє. Те саме тут. Якщо добре взяти, його можна зараз вирвати. Так. Бачите, те саме тут. Якось зафіксувати так, щоб воно намертво було і була збережена лінія горизонталі. Потім. А по цьому зрозуміло, що тут буде потім виправлятися. А як ці кібеля потім буде, ми будемо вдовбувати, трошки недобре. Їх не можна якось заховувати? А як не заховувати? Під пильним контролем міського голови у Квітці Карпат впроваджується європейський проект ООН, міської ради і батьківського комітету заміна 76 металопластикових вікон. 31 грудня, 15 година 30 хвилин. Ми знаходимося на території дошкільного навчального закладу міста Надвірна Квітки Карпат, де реалізуємо спільний проєкт з Організацією Об'єднаних Націй, Європейського Союзу, з Батьківським комітетом, громадською організацією Квітки Карпат, з жителями нашого міста, проєкт під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громади». Що це означає і чому ми в такі святкові дні, напередодні, практично в день Нового року, реалізуємо цей проєкт? Саме на території нашого міста з 1 липня вже черговий проєкт по реалізації Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу по співпраці територіальних громад і реалізації спільними зусиллями Європейського Союзу щодо підтримки дошкільних навчальних закладів нашого міста. Саме у пріоритетах на 2015 рік реалізація проєкту по заміні вікон і дверей ДНЗ міста Надвірна під назвою «Квітки Карпат», де більшу леву частку співфінансування, а це 75% кошти Європейського Союзу, це є 230 тисяч гривень, це 58 тисяч, 20% від спільного проєкту складають кошти міського бюджету. І орієнтовно біля 16 тисяч – це кошти батьківського комітету на громадських засадах, кошти громадської організації. Саме три суб'єкти, які вирішили на даний момент покращити виховний процес перебування наших діток у садочку «Квітки Карпат», говорить про те, що з 146 вікон, які практично від будівництва цього садочка застаріли морально-фізичні, 76 вікон будуть поміняні в рамках цього проєкту. Тому і сьогодні ми перебуваємо на завершенні цього проєкту. І з реалізацією цього проєкту ми поміняємо не тільки вікна, а покращимо температурний режим на 4-5 градуси. І реалізуємо одну з самих найболівших проблем – це садочок «Квітки Карпат», де заміна вікон була в пріоритетах останніх 5 років. Справа в тому, що з кожним роком росла вартість будівельних робіт, і завдячуючи цьому проєкту, коштам Європейського Союзу, які запрацювали на території нашого міста, ми в цьому році реалізуємо цей проєкт. Встановлення вікон у Надвірянському ДНЗ «Квітка Карпат» здійснює фірма «Марк». «Квітка Карпат» невпізнано оновиться. Завдячуючи педагогічному колективу, керівництву «Квітки Карпат», завдячуючи депутатському корпусі, завжди дошкільна освіта була в пріоритетах по модернізації, по встановленню,
по придбанню тих чи інших край необхідних речей для того, щоб ми дбали про виховання підростаючого покоління. Якщо проаналізувати всі 6 садочків, то кожного року ми визначаємо ті пріоритети, які потрібно реалізувати, незалежно від яке є фінансування в міському бюджеті. То, що в цьому році ми підписали співпрацю з Європейським Союзом у липні місяці, саме при підтримці дошкільних навчальних закладах, реалізації цього проєкту і підтримки середніх шкіл, ми покращимо не тільки інфраструктуру, а в першу чергу ми додамо покращення умов перебування виховання наших діток. Це також говорить про те, що буде належний естетичний і дизайнерський вигляд. Адже ті вікна, які застарілі, практично вже сьогодні несуть певну загрозу, небезпеку, не говорячи про температурний режим. Тому малими кроками ми не тільки реалізуємо ці проекти, а в першу чергу дбаємо про те, щоб діти були в належних умовах. А то, що кінець року для нас став успішним, як і був весь 2015 рік, говорить про те, що ми в числі пріоритетів визначаємо не тільки залучення коштів Європейського Союзу, це кошти обласного бюджету, це кошти державного бюджету. І хотів би віддати належне і подякувати щиро від душі батьківському комітету. Адже 2 місяці тому, коли все починалося, у батьківського комітету був певний сумнів для того, щоб ми могли його реалізувати. І саме Європейський Союз, який дав можливість реалізувати цей проект, видав кредит довіри і дав певну частку співфінансування. Якщо в нас повірили основні донори Європейського Союзу і виділили 230 тисяч гривень, нам нічого не залишалося, як переконати батьківський комітет і переконати платників податків, які сплачують ці податки, і депутатський корпус, які перенаправили частину коштів 58 тисяч для реалізації цього проекту. Адже повна вартість цього проекту складає біля 300 тисяч гривень. Тому з 146 вікон більша половина поміняна в рамках цього проєкту. І судячи наперед, вже подивляючи 2016 рік, ми говоримо про те, що у 2015 році ми повністю задумали у 2016 році реалізувати заміну вікон різними проектами. Якщо сьогодні йде розмова про європейські кошти, то у 2015 році, у жовтні місяці, в жовтні місяці міська рада стала переможцем на 2016 рік обласного проєкту по заміні решта вікон, який ми будемо здійснювати у 2016 році. Якщо взяти до уваги, то у 2015-16 році вартість робіт, яка складала більше 800 тисяч, ми реалізуємо за 600 тисяч. Тобто задіяли економічно макропоказники, провели тендерну процедуру і з всіх бажаючих, які дали свої фінансові пропозиції на тендер, ми знайшли самих достойних, які дають набагато дешевші пропозиції і в першу чергу якісні пропозиції. Ми зможемо зняти проблему заміни вікон і належного утримання, виховання і перебування наших діток. Для Надвірної це грандіозний проєкт і, безперечно, справжнє вікно в Європу. Зрозуміло, до проєкту особлива увага. Перший пусковий комплекс, тобто реалізація європейського проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», буде проходити до 2-3 числа 2016 року, 2-3 січня 2016 року. Сьогодні вже на завершення першого пускового комплексу. І цих 76 вікон будуть замінені, і після цього ми будемо робити силами бюджету міста відновлення фасадних відкосів і тих оздоблювальних робіт для того, щоб ці вікна мали естетичний вигляд. Слідуючий пусковий комплекс, слідуючий другий комплекс робіт ми будемо проводити у весняно-літній період у сприятливі погодні умови за кошти обласного бюджету. Це 120 тисяч. І орієнтовно біля 180 тисяч ми знайдемо в міському місцевому бюджеті для того, щоб у 2016 році ми раз і не завжди закрили проблему заміни вікон. Я думаю, що ця робота говорить сама за себе, і ця праця вкладення коштів і батьківського комітету, і залученням коштів міського бюджету, обласного і кошти, які запрацювали, кошти Європейського Союзу на території міста, це приклад тому, як треба об'єднуватись навколо тих чи інших проблем. Якщо сьогодні йде питання про енергозбереження, енергоефективність,
то такі садочки, які побудовані 20-30 років тому, мало ще вчора ці вікна мали бути помінені. Тому заміна вікон, енергомодернізація фасадів, енерозбереження, енергоефективність говорить саме за себе, що у 2016 році ми будемо задіювати кошти основних донорів Європейського Союзу для реалізації подібних проєктів. Дитячий садок «Квітка Карпат» – естетично унікальний садок на Україні. Після встановлення «Євровікон» зміни будуть тільки на краще. Хочу віддати належне технічному нагляду, який проводиться як з сторони Європейського Союзу, як з сторони координатора цього проєкту, який розміщений в місті Києві, місті Івано-Франківську, і з сторони адміністрації міської ради. Трьохвимірний нагляд у вигляді технічного нагляду. І практично сьогодні залучені новітні технології у модернізації заміни цих вікон. Тому і тендерна процедура, яка була проведена громадською організацією, і саме координатором проєкту ПРООН говорить сама за себе, що з тих тендерних пропозицій, які розглядалися, вибрали одну з самих найдешевших, але в першу чергу дивилися на якість. Тому і технічний нагляд, і модернізація цих вікон, фасадних вікон, говорить саме за себе, що ми спільними зусиллями при чіткому і вимогливому контролю досягнемо те, що ми запланували під час реалізації цього проєкту. Технічне завдання, технічні вимоги, скрупульозність і ефективність даного проєкту говорить сама за себе. Плюс зменшення суми коштів, яка вкладається в реалізацію цього проєкту. Колектив «Квітки Карпат» вважає, європейський проєкт заміни вікон у ДНЗ надзвичайно потрібним і на часі. Є таке наше українське гарне слово «дочекалися». Ми вже з нетерпінням чекали, поки прийде черга на «Квітку Карпат». Вже майже всіх дитячих садочках повністю замінені вікна, і ось прийшла радісна, гарна новина. Її ми почули ще в вересні місяці. Це 2 місяці чи 3 місяці була велика підготовка. Вона требувала, вимагала великих титанічних зусиль, як від нашого міського голови, так і від громадської організації, батьківський комітет ДНЗ, яку очолила наша вихователька Кухарчук Наталія Васильівна. Ці двоє людей зіграли дуже велику важливу роль у цьому, що сьогодні перед Новим роком ми вже маємо нові вікна, і ми радіємо цьому, і весь колектив, і батьківський, не тільки всі батьки нашого дитячого садочка з розумінням віднеслись до цього. Буквально за один день були зібрані гроші. Віднеслися з розумінням, ніяких не було претензій. Всі хотіли цього, вони розуміли, що це робиться для їх дітей. І ми безмежно, безмежно вдячні всім людям, хто долучився до цього. І найперше це нашому міському голові. Це прийшло все через нього. Йому це коштувало немало здоров'я, нервів і годин праці, щоб організувати. Тому що цей проєкт, так зі сторони кажеться, що дуже такий собі дали гроші і на цьому, але він потребує великого оформлення, великої праці через Київ, через Франківськ. Ну, там всі нюанси я вам розповідати не буду. Але ми його зробили. І я безмежно рада, рада і рада. Я, колектив, батьки і, звичайно, наш голова Зіновій Мирославович. Організація роботи такого грандіозного проєкту теж на висоті. Це без сумнівів, що «Квітка Карпат» – це один з найкращих садочків по естетичному, по навчально-виховному процесі. І тут працюють одні з найкращих педагогів. Тут відвідують дитячий садок прекрасні дітки, прекрасні їх батьки. І ми весь час дбали про естетику дитячого садочка і підтримували це, що нам подарував Надвірнянський лісокомбінат, таку каску, дитячий садок. І на протязі 33 років ми старалися тримати все це в порядку, в цілковитій, в тому достатку, в якому він був. І тому дуже велика праця була вкладена наших батьків. Я хочу щиро подякувати всім-всім батькам, які були в садочку, водили дітей, які зараз водять. Вони так само хотіли, щоб садочок був один з найкращих, і щоб він відповідав ці назві, ці квітці, щоб він квітнув, процвітав, пахнув, блистів. І тому вони і долучалися до того, щоб циклювати підлоги і лакувати, робити ремонти.
діти на території безмежно вдячні за ці обладнання, за ці ігрові майданчики обладнали батьків. І на перший наш поклик, і навіть з їхніми ініціативами дуже-дуже багато робили. Наші діти в нашому садочку не були нічим обділені. Тут найкраща посуда, найкраща білизна, найкращий догляд і все найкраще. І тому ці вікна – це одна частинка того всього, що ще доповняє той садок. Він буде ще кращий, ми будемо ще краще старатися, працювати, щоб радувати діток, радувати всіх батьків і, звичайно, тішити наше місто. Завідувачка «Квіткою Карпат» однозначно вважає, що проєкт «Євровікон» – це справжній новорічно-різдвяний подарунок. Організацію роботи поставили так. Команда, яка приїхала вставляти вікна, дуже прекрасні люди. Вони хочуть працювати по 12-14 годин. І тому нам стало таке питання, щоб ми це організували. Тим більше, що попереду перші, другі, треті вихідні дні. І ми зробили так почергово, склали графіки, люди будуть приходити і в 8 годині вечора відкривати, і в 10, коли потрібно. У нас всі на телефонах, люди відгукнулися, люди зрозуміли, прийдуть в нас на завтра вже хоч перше число, Новий рік, я всіх вітаю, наших надвірнянців з Новим роком. І вони будуть першу, і другу, і третю приходити в неділю, і в суботу. Це організація. І, бо ми хочемо, щоб як найскоріше це зробило, щоб Різдво Христове ми зустріли вже з новими вікнами. Хочу всіх надвірнянців привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим і сказати, шановні надвірнянці, ми не помилилися, коли вибрали головою знову нашу шановну Зіновію Мирославовича. Тому що це людина, яка вже сьогодні була три рази в дитячому садочку, яка знає кожну шпаринку, всю методику, як це ставити, як це робити. І він дуже переживає за це, щоб це було добре. І я безмежно, я і всій колектив вдячнімо і надвірнянці вам також. Ми не помилилися, тому що наше місто Надвірна – одне з найкращих районних місць на всю Україну. У час новорічних свят малюки ДНЗ «Квітка Карпат» отримали позачергові канікули. У дитсадку розпочався процес заміни вікон на сучасні теплозберігаючі.